До 2036 року Україна має виплатити МВФ понад 11 мільярдів доларів. Відповідний графік оприлюднили на сайті фонду. На наступний транш від міжнародних кредиторів український уряд чекає навесні. Йдеться попередньо про 700 мільйонів доларів. В опозиції натомість вважають, якщо позики не вигідні для країни, від них треба відмовитися. Співпраця з МВФ повинна перш за все бути абсолютно прагматичною. Якщо нам це вигідно, так. Але якщо це обростає політичними умовами, якими-то ультиматумами, якими-то умовами, які свідчать про втрату нашої державності, то від такої співпраці треба відказуватись і треба займатися власною економікою, власним підприємством, для того, щоб вони розвивались і не шукати грошей по світу, а шукати їх за рахунок власних підтримки власних підприємств, наповнення бюджету, всі речі, які нормальні для будь-якої країни.